Хочете уникнути болю в горлі та забути про кашель? Виключіть із питного режиму холодну воду. Крижана вода або ж переохолоджена вода із холодильника сильно охолоджує слизову оболонку горла, погано її зволожує, а заодно провокує спазми м'язів горла та гортані, що найчастіше викликає біль у горлі, вірусні та бактеріальні інфекції. Але сам по собі слиз має антисептичні властивості при умові, що слизова оболонка не переохолоджена та достатньо зволожена. Тобто, якщо ви п'єте холодну воду або ж не дотримуєтеся регулярного питного режиму, то ви забираєте у власного організму природню здатність захистити вас від вірусів та бактерій на самих ранніх етапах. До зустрічі! Приємного дня!